Відомий кримінальний авторитет та фігурант справи про замах на одеського активіста Олега Михайлика знову попався на крадіжці. Цього разу громадянин Грузії, саме Торніке Нагладзе, Руслан Човлішвілі, Гоча Гогігашвілі, Лаша Герасен та Стефан Хітарішвілі, викрали майно та велику суму грошей з будинку місцевого працівника будівельної компанії в Маячному провулку. Крадіїв затримали та помістили в ізолятор тимчасового утримання. Нагадаю, що група Торніке Нагладзе, відомого також як інвалід, фігурує в понад 30 кримінальних провадженнях, відкритих за фактом квартирних крадіжок і пограбувань. Крім того, Нагладзе Герасен, він змінював прізвище, є головним підозрюваним у справі про замах на одеського активіста Олега Михайлика, який було скоєно у вересні 2018 року. Іноземець провів деякий час у СІЗО, а потім, як зазвичай, вийшов на свободу.